музиканти, ні музикування. Поки українці вимушені залишатися вдома, ми знайшли спосіб, як хоча б трошечки підняти вам настрій. Безпечний концерт – новий формат стартував на телеканалі НТА та онлайн-платформі на Живо ТВ. Першими гостями стали Павло Табаков та Оксана Муха. Репортаж з лаштунків – дивіться далі. Яскраве світло, камери, кількаметрові екрани – ось так студія телеканалу НТА перетворилася на імпровізовану сцену. На час карантину тут виступатимуть відомі артисти, щоправда, глядачі – по ту сторону об'єктива. Давай той, що після того купляти, в принципі. Вечірнє сонце, я бою за день. У Оксани Мухи, як кажуть на музичній мові, саундчек. За цим процесом, зізнається, вже трохи на карантині сумує. Адже через пандемію коронавірусу усі артисти свої виступи скасували. Репертуар підготувала особливий. Ми гурт не приведемо сюди і це вже трошки буде складно. І тому вирішила зробити з гітарою те, що ляже на серце і ляже на гітару. На вулиці Вірменській, в самому центрі Львова, світилася жарівка страшенно гонорова. Концерт безкоштовний, безпечний та від душі і тривав понад годину. Цей ефір у соцмережах уже встигли подивитися 140 тисяч глядачів. Співачка у прямому ефірі розповіла цікаві історії, як заробила свої перші гроші, чи планує ще пісні із Даном Баланом, згадали і про гастролі Америкою та сценічні курйози. Це вперше так, і я вважаю, що дуже правильно ви придумали. Дуже, дуже вам дякую, тому що я розумію, що нам ще довго перебувати так наодинці кожному. І ця можливість, принаймні, через ваш екран дотулитись до слухача, побути з ним трошечки. Це таке наповнення душі дуже важливе для нас. Тому дякую. І було хвилююче, цікаво. Свій перший онлайн-концерт у житті уже встиг відіграти і Павло Табаков. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Артист акустично виконав свої найкращі хіти, розповів цікаві історії із творчого життя, навіть вітав у прямому ефірі глядачів із днем народження. А ще ексклюзивно у студії Павло запрем'єрив нову пісню. Вмикай наш треп і не питай, дотик твій для мене рай, давай зупинимо час. Перший раз даю концерт онлайн, так, щоб цілий концерт, та, якийсь завжди просто або кліп, або підводки якісь, або щось говориш на камеру, а тут такий цілий концерт, і, дуже незвично, але класно. Тобто я впевнений, що ми змогли хоча б трішечки настрій, який у нас був тут, передати нашим глядачам, слухачам. Десятки тисяч переглядів засвідчили такому формату точно бути, тому стежте за нашими сторінками у соціальних мережах, там з'являтимуться усі анонси. Неймовірно позитивні емоції, класна енергетика, і ми будемо продовжувати обов'язково. Запрошуємо усіх виконавців, які готові давати онлайн-концерти. Ми вже так між собою назвали от нашу студію таким, знаєте, онлайн-хабом чи онлайн-холом. Головним онлайн-холом міста Лева. Ми хочемо, аби в нашому онлайн-холі з'являлися інші цікаві люди, спікери. Можливо, це онлайн-уроки, можливо, це онлайн-конференції. Звертайтеся, ми насправді відкриті.